Незламний на 141-му дні голодування. Світлина українського режисера Олега Сенцова в лікарні російського Лебеднангі з'явилася напередодні в інтернеті. Чи справжнє це фото і якої давнини та як насправді почувається Сенцов, достеменно невідомо. Українське МЗС вимагає допустити до Олега консула та українських лікарів. Втім, відповіді з Росії поки немає. Мої колеги поспілкувалися з фізіогномістом та намагалися з'ясувати по зовнішньому вигляду, в якому стані перебуває Сенцов. Це світлина з Олегом Сенцовим, яку днями розповсюдила російська служба виконання покарань. Він, начебто в міській лікарні, на плановому огляді. Фізіогномісти кажуть, Олег Сенцов тримається впевнено, усміхається. Можливо, через те, що Олег знає, фото побачать в Україні. Исходя из положения его тела, мы можем предположить, что его ноги стоят ровно на полу, то есть вся стопа стоит на полу. Это говорит об уверенности человека. Если бы он был бы в чем-то не уверен или у него был бы страх, он бы ноги подтянул под скамейку, на которой он сидит. Но руки выдают то, что он испытывает чувство страха. Зазвичай людей, котрі відмовляються самостійно харчуватися, підтримують через крапельниці з усіма необхідними мікроелементами, розповідає дієтолог Марта Лісевич. Втім, тривале голодування може мати тяжкі наслідки для здоров'я Олега Сенцова. Насамперед можуть ускладнитися хронічні захворювання. Саме під час тривалого голодування запускається процес аутолізу і як наслідок відбувається поліорганна недостатність – печінкова, ниркова, кровоносна судита. Тривале голодування послаблює імунітет організму, внаслідок цього виникають загострення хронічних захворювань або просто вторинне ускладнення, як інфекції. 141 день без їжі. Скільки ще Олег Сенцов так протримається, лікарі прогнозувати не беруться. Кажуть, кожна людина має свій внутрішній ресурс. Неофіційний рекорд політичного голодування має лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Це 303 дні. Звісно, сам Сенцов ставити новий рекорд не бажає. Сподівається серед іншого і на обмін. До того ж, напередодні деякі російські ЗМІ повідомили, що головною умовою для повернення Олега Сенцова в Україну є видача Російській Федерації їх громадян, засуджених у Сполучених Штатах. Йдеться про росіянина Віктора Бута, Константина Ярошенка та Марію Бутіну. Утім, в Кремлі поки це не підтверджують. Речник Путіна Дмитрій Пєсков взагалі не знає, на чому базується така інформація. В Україні також не чули про перемовини з Росією про обмін Олега Сенцова. Для мене ця інформація прозвучала вперше, вона нам невідома. Єдине, що я хочу нагадати вам, що коли йшлося про звільнення Надії Савченко, то так само росіяни запускали тоді подібні слухи. Можливо, це намагання перекласти з хворої голови на здорову і, знаєте, якось свою безвідповідальність, своє небажання звільняти українців з російських тюрем, вони намагаються перекласти на весь світ. Сенцова затримали у травні 2014-го. Наступного ж року Росія засудила його до 20 років колонії суворого режиму, нібито за підтримку терактів в окупованому Криму. Олег на знак протесту оголосив голодування. Каже, припиняти його не збирається. Сподівається на позитивний результат. Вікторія Блязова, Олена Стецюк, Дмитро Шишкін, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Про звільнення українських заручників сьогодні у телефонній розмові говорили Петро Порошенко та Ангела Меркель. Зокрема, український президент заявив про активізацію зусиль задля звільнення всіх бранців Кремля, включно з Олегом Сенцовим та Романом Сущенком. Також йшлося про ситуацію на Донбасі та продовження санкцій проти Росії. Восени німецька канцлерка відвідає Україну з офіційним візитом.